Характерник і малі пінгвіни представляють вашій увазі повість Ліндгрен брати Лев'яче Серце. Розділ перший. Я хочу розповісти вам про свого брата, про юната на Лев'яче серце. бо це і є мій брат. Розповідь моя буде схожа на казку навіть трохи страшна, як історії з чортами й примарами. А проте все це правда. Хоч крім нас із юнатаном ніхто цього не знає. Юната назвали не з самого початку Лев'ячим серцем. Прізвище його було Лев, так само, як і мамане, і моє. Отже, він звався Юнатан Лев, Мене звуть Карл Лев, а маму Сігріт Лев, нашого тата звали Аксель Лев. Але він залишив нас, коли мені було тільки ще два роки, подався на кораблі в море, і відтоді. Ми нічого про нього не чули. Та послухайте, як вийшло, що мого брата юнатана назвали юнатаном Лев'яче Серце, і які дива сталися потім. Юнатан знав, що я скоро помру. Мабуть, про це знали всі, крім мене. І в школі знали, бо я весь час хворів, кашляв, пропускав уроки, а останні півроку. Зовсім не ходив туди. Тітки, яким мама шила сукні, теж знали. Я й довідався про це з розмови однієї тітки з мамою, ненароком підслухавши її. Вони думали, що я сплю, а я просто лежав із заплющеними очима. Я й далі не розплющував їх, не хотів показувати, що почув страшну новину, що мені доведеться скоро померти. Звичайно, я дуже засмутився і перелякався, але навіщо мамі було знати, як мені гірко? Я завів про це розмову з юнатаном, коли він прийшов додому. Ти знаєш, що я скоро помру, сказав я і заплакав. Юнатан трохи подумав. Мабуть, йому тяжко було відповідати мені, та врешті він сказав: Так, знаю. Я заплакав ще дужче. Як страшно, сказав я, як страшно, що хтось має померти, ще не проживши і десяти років. Знаєш, Хрущику, я не думаю, що це страшно, мовив юнатан. Я думаю, що для тебе це просто чудово. Чудово. обурився я. Чудово лежати в землі мертвому? Ет, мовив юнатан. У землі лежатиме самий твій кістяк, а ти полинеш у зовсім інше місце. Куди? спитав я, бо ніяк не міг повірити йому. У Нангіялу, відповів він. У Нангіялу. Він сказав це так, наче всі знали про ту Нангіялу. А я ще ніколи не чув, щоб про неї хтось згадував. А де ж та Нангіяла? спитав я. Юнатан признався, що й сам добре не знає, де вона, десь, мовляв, по той бік зірок, і він почав так захоплено розповідати про неї, що кожному закортіло б негайно потрапити туди. У Нангіялі тепер доба казок і табірного життя, сказав він, тобі там сподобається. А ще юнатан сказав, що всі казки походять із Нангіяли. Бо саме там вони й відбуваються. З кожним, хто туди попаде, трапляються всілякі пригоди від ранку до вечора і навіть уночі. Бачиш Хрущику, сказав він, це не те, що лежати й кашляти. А тут ти через хворобу ніколи не можеш і побавитись як слід. Юнатан звав мене Хрущиком. Давно так назвав. Ще як я був маленький. А коли я одного разу спитав його, чому він так назвав мене, юнатан відповів, що він дуже любить хрущиків, а особливо таких хрущиків, як я. А вже ж, юнатан справді любив мене не знаю за що. Адже я завжди був негарний, боягузливий, дурний хлопчисько, клишоногий, і взагалі, я питав Юнатана, як він може любити такого негарного, дурного хлопчиська, як я, клишеного, і взагалі? І він відповідав, якби ти не був таким зворушливо негарним хлопчиком, гостроносим і клишоногим, то не був би моїм хрущиком, якого я люблю? Але того вечора, коли я, дізнавшись, що скоро помру, перелякався, він сказав, що тільки но я опинюся в Нангіялі, як відразу стану здоровий, дужий і навіть гарний. Такий гарний, як ти? спитав я. Кращий, сказав юнатан. Та це вже він дурив мене. Бо такого гарного, як юнатан, ніколи не було і не буде. Якось одна тітка з тих, що їм мама шиє, сказала Люба, пані Лев, ваш син, як королевич із казки, будьте певні. Що вона мала на гадці не мене. Юнатан справді був як королевич із казки, чуб у нього полискував, мов золото, сині очі аж світилися, білі зуби блищали, а ноги були рівні і стрункі. Та й не тільки це. Він був чемний, дужий, все вмів і все розумів, найкраще вчився в класі. Всі діти на подвір'ї ходили за ним на зерці, хотіли гратися з ним, і він вигадував для них різні розваги, влаштовував їм різні пригоди. А я? я не міг гратися з ними, бо цілими днями лежав на канапі в кухні. Проте юнатан розповідав мені, коли повертався додому, про все, що він дізнався цікавого, що він побачив, почув або прочитав. Він міг до пізньої ночі сидіти біля мене і розповідати. Юнатан також спав у кухні на ліжку, яке він увечері витягав із шафи. І, вже навіть лежачи, оповідав мені далі казки і різні історії, аж поки мама гукала з кімнати. Та годі вже вам кале треба спати. Але не так легко заснути, коли тебе душить кашель. Часом юнатан уставав серед ночі і заварював мені води з медом, щоб легше було відкашлюватись. Так, юнатан був дуже добрий. Того вечора, коли я довідався, що скоро помру і перелякався, він кілька годин просидів біля мене, оповідаючи про нангіялу. Але тихенько, щоб не чула мама, вона, як завжди, шила в кімнаті. Там у неї стояла машина, і там мама і спала, бо в нас була тільки кухня і кімната. Двері туди були прочинені, і ми чули, як мама співала свою улюблену пісню про моряка, що поплив далеко у море. Мабуть, співаючи, вона думала про тата Я всієї пісні не знаю, пам'ятаю лише кілька рядків. Як загину я в морі мила, Десь надвечір на заході сонця, Голуб білий, мов піни крила, прилетить до твого віконця, то не голуб кохана буде, то душа моя на хвилину, Щоб спочити на рідних грудях у хатину твою пролине. По-моєму, гарна і сумна пісня. Проте Юнатан, слухаючи її, засміявся і сказав. Слухай, Хрущику, може, й ти колись увечері прилетиш до мене з нангіяли і сядеш білим голубом на моє підвіконня? Прилети, добре. Я саме закашлявся. Він підняв мене, пригорнув до себе, як завжди, коли мені було погано, і заспівав То не голуб, Хрущику, буде, то душа твоя на хвилину, Щоб спочити на рідних грудях, прилетить у мою хатину. Досі я не думав про те, що піду в Нангіяло на без юнатана. Як мені буде сумно без нього? Що мені з тих казок і пригод, якщо я навіть опинюся серед них, коли зі мною не буде юнатана? Я просто злякаюся і не знатиму, що робити. Я не хочу туди, заплакав я. Я хочу бути там, де ти, юнатане. Не плач. Ти ж сам знаєш, що я також прийду в Нангіялу, сказав юнатан, трохи згодом. Отож бо й воно що згодом, сказав я. Ти можеш прожити і до дев'яноста років, а я весь цей час буду сам. І тоді юнатан пояснив мені, що час у Нангіялі не такий, як тут на землі. Навіть якби він прожив до дев'яноста років, мені здалося б, що збігло десь днів за два. Поки він прийшов, бо так виходить, коли час не справжній. А за два дні ти витримаєш і сам, сказав він, можеш вилазити на дерева або розпалювати в лісі багаття, або сидіти десь біля річки і вудити рибу, все, що тобі так кортіло робити тут. І якраз коли ти витягнеш окунця, прилечу я, і ти вражено скажеш Що за диво, юнатане? Ти вже тут? Я подумав. Що два дні вже якось перебуду, і спробував стримати сльози. Але уяви собі, як було б добре, коли б ти перший полетів туди, сказав я. Щоб це ти сидів біля річки і ловив рибу. Юнатан погодився зі мною. Він довго дивився на мене, ласкаво, як завжди, і я помітив, що йому теж тяжко. Нарешті. Він сказав тихо і сумно, А натомість мені доведеться жити на землі без свого хрущика, і, може, до 90 років. Отак ми собі гадали.